Доброго мирного дня вам. Нарешті ми піднялися в свою лігу. А це що таке? Що там надавали? Що там сьогодні в Бінго будуть за приманки? Одна халепа закінчилася. Нові кульки в нас якісь. Новий зовнішній вигляд, точніше. Кульки старі, а зовнішній вигляд новий. Супер. Супер. Але буде відмінно, якщо ти пакет той забереш. 11 КП закрився. Хотів трохи пізніше окреме відео записати по гачкам, по підсумкам і як я дію стосовно тих пакетів, стосовно тих гачків. Видаляю, не видаляю, але пакет зник. Шкода. Не було часу в мене записати. І так ледь дотягнули до того 11-го пакета. 5-й. Сама нова. Тут також, мабуть, сама нова. Тут 100% сама нова. Ну і тут стандарт. То якесь жахіття. А як це Бінго закривати? Другий рівень, однієї приманки мені не вистачило. І так за годину подію закривав. За годину. Поскільки тягати? Як накручені сьогодні незвичайні. Відразу видно. Дають щось так мало зовсім. Зовсім мало дають приманок. Не забудьте обміняти магазин. Я один міфічний пакетик обміняв. Хороший у мене рекорд. Буде його нереально повторити. Той рекорд. $42,700. Американський сомик канальний. Потрібно хоча б позначити, які там приманки. Буфало приймають участь. Четвертий рівень.
Це в мене прокачано навіть. Вже анонсували нам завтра загадково. Вже загадкова пішла. $97,300. Немалий такий рекорд. Зовсім немалий. Тут також космічний рекорд. 58. Також космічний рекорд. Вже в якогось монстра 100 там. Все одно загачки, пару слів і зараз скажу. Нові гравці, які заходите в клан. Ви коли заходите в клан, не зрозуміло, чого ви заходите в клан і чого ви не набиваєте гачки. Тут два варіанти. Ви або зайшли і у вас твінк дублю аккаунта. Зайшли, залишили, нехай аккаунт грає так собі в якомусь клані. І кинули його. Або в гру взагалі не граєте. Тому якось і до вас відношення буде аналогічне. Ви зайшли в новий клан, не набиваєте гачки. Яка ваша доцільність заходу в клан? Тому якось так будуть справи. Головний акцент роблю. Знову ця гедотна приманка. Головний акцент в клані роблю на гачки. Нам потрібно гачки. Будуть гачки, все остальне підтягнеться. До яких ми тільки монстрів попали, а? Як можна так підбирати клани? Нема слів. Через скільки закінчиться ця незрозуміло. Кожного дня вони пишуть одне те ж саме. Сьогодні закінчується і так кожного дня. І ніяк воно не закінчиться. Прикольна така аватарка, гарненька. Забирати, не забирати. Навіть не знаю, що робити.
100. То не багацько, так по 100. 4-й рівень це вже хоча б щось. Вже не 3-й рівень. Зникає той так швидко пакет 11-й, який ми граємо в неділю. Залишався пакет, я його забрав, він залишився і хотів розібрати, що до чого, в кого там які досягнення і недосягнення. Запам'ятав Назар вперше гачки так активно набив. Віктор. Мало гачків було. Віталій. Там щось набивав. Лука. Зник, активно грав. Гравця трохи пов'язали. Написав тобі повідомлення, а ти не виходиш на зв'язок. Так, ну і взагалі якось зник наш монстр по гачкам. Кожний КП буду когось понижувати, підвищувати по причині, щоб знати, хто як активно минулий КП грав. Тому що дуже так тяжко пам'ятати, хто активно грає, не грає, тому кожен КП буде якось так когось понижувати, когось підвищувати. По гачкам в нас завжди є постійні активні гравці. А є так, які час від часу. Один КП активно, другий КП не дуже активно. 85, ого. 4-й рівень приманки. Хоча дерево прокачано. І тут рекорд буде. З цими гачками, маю на увазі посилювач, це X100, X50, X25. З одного боку дуже вдобно. Наприклад, відео записувати і не махати хто зна скільки, а так одним загалом. Натиснув. А з іншого боку ж і витрачається колосальна кількість. Добра. Докачати б до 5-го, до 6-го рівня епічно було б супер. Яке нам там колесо дають? Швиденько так подивився. А минулий раз не було 3 ліцензії у нас. Цей раз 2 ліцензії. А минулий раз
Було 3 ліцензії, скоротили навіть і тут ліцензії. Монстри. Монстри. У мене навіть ліцензії немає. А напишіть, будь ласка, у вас у всіх X100? Або у вас якісь інші можуть бути показники? Можливо, від рівня також залежить. Від рівня VIP, можливо, перша залежність. Відчуваю, цей не дадуть узяти вже. Подію. Дуже тяжко. Приманки не прокачані. Перші місця брати нереально. Ще й в колесі ліцензію. Минулий раз з 3-ї спроби викрутив легендарну ліцензію. Дають якийсь очерет. В чемпіонаті ще якось починаєш нормально, а закінчуєш на 20-му місці завжди. А що там в додаткових завданнях? А це що таке? Що за мілфа ще одна? Дуель. Дуель. А до цього нам дуель не ставили в бінго. Тут вже і дуель з'явилась. В події дуелі немає, а в додатковій події зробили дуель. Що там в дуелях? «64 монстр попадає. І легендарна також є. П'ятої наживки в мене так багато. Намагаюся не використовувати. Дарма. Можливо, колись буде доречно десь використати. Гадаю, там ще і використаю. Можливо, якийсь рекорд зайде на 4-ту. Різного непотребу надають на... Немає у нас серій в дуелях.
поки що не можу дати. Дай подивлюся. Так, у мене он випаде 10. 10, а вистачає скільки у мене? 10. Повинно вистачити мені тоді. Якщо дадуть ще 10. Ще б цю до 8 рівня докачати, але дуже багато. Не дадуть докачати. З кожним, з ким грав поєдинок з цією, майже у всіх куплений квиток. Майже у всіх. Дивлюся, багато хто купує квитки на ці приманки. Воно так вигідно купувати квиток. Але ж, не знаю, не при наших можливостях. 350 гривень. Ну, якось. А чому ти одну приманку ловиш? «45». Оце я так... І супернику халепу зробив. Але в той же час рекорд зайшов. Рекорд до одного місця. Нікуди не зарахувався той рекорд. Але рекорд такий хороший. Дуже хороший рекорд. 45 це космос якийсь. На 7 рівень приманки. Також стосовно поєдинків. Неймовірна якась така річ, набиваючи ті гачки прокляті. Одні ті ж самі суперники. Кожний другий, кожен третій поєдинок зустрічаються одні ті ж самі суперники. Як таке взагалі можливо? Десь висиш на одному рівні, одні ті ж самі суперники, постійно, одні ті ж самі суперники. Як таке взагалі можливо? Десятка тисяч, можливо сотня тисяч гравців одночасно грають в грі, і ти зустрічаєш постійно одніх і тих ж самих суперників. Одні й ті ж самі. Це ж як потрібно накрутити гру, як потрібно накрутити налаштування в грі. Тут знову зараз спробую одного от монстра. Як ви такі риби ловите? Як взагалі? Не маю ніяких здогадок, як ви ловите такі показники. Навіть маючи 5 рівень, 92 плюс зловити, не знаю. У мене тут 5-ї взагалі так наживки непогано. 5. Які у нас там рекорди? 80 з чимось.
На рекорди не хочуть іти. Не кажучи вже за рідкісну. Рідкісна 43, це вже 13 зірок. 43 це 13 зірок. І вже в суперника 100% там 8 рівень. Так з легкістю ловити 43. Міфічно цікаво такий собі показник. Дерево скоріше у суперників добре прокачано, і тому такі результати хороші. 375 рівень. Ну таке, чемпіонатів так немало набито. Шостий рівень. Шостий рівень є. Чомусь гадав, нам сьогодні звичайну поставлять. А звичайну ж нам не ставлять в цій події. Ну, вже залишився космос. От хороший пакетик, га? А як до нього дістатися? До того хорошого пакетика. Як ці рекорди взагалі закривати? А в мене там, між іншим, є суперзаряд. Потрібно його буде на легендарно використати. Хороший суперзаряд і згорить. Потрібно його десь використати. Монстри. Нема слів.